Всем привет! С вами Санок Кро. Сегодня мы будем показывать новая версия Майнкрафт на телефон. Версия Майнкрафта, и тут дуже изменилось все, дуже сильно. Вот он скинчик. Ай, чекай, как я просто Сикамса. Оце нове, короче, Майнкрафт. Тут, короче, на компу їхиться. Але я тут не можу, бо тут треба і Xbox Live. Короче, зареєструватись, там почту, пароль. Короче, в мене не вийшло. І тому. Оце мій скінчик. От покажу тут, короче. Зараз уже. Якщо що, ви, короче, там побачите, заходите сюди, там скінчиків багато. Можете скачати скін з MSP Master. Це така програмка, чекайте, зараз покажу. Ось це MSP Master. Поняли? Поняли, і далі. Тут на Майнкрафт. Заходимо в Майнкрафт. Зовнішнє створити новий світ. Зараз чекайте. Створити новий світ. Зараз покажу твор. Да. Нормально. Да. Можна нам легко створити. До. Де? Кватро. І от оце Майнкрафт, ну, коротше, ви так все понимали, а ви дивіться, як тут обновили, це Гітер Капут, дивіться, тут ще якийсь щит можна ставити, але не знаю, я скачав, в принципі, сьогодні, я скачав вчора Майнкрафт, і отут, коротше, дивіться, як обновили, це капець, отут, прав, ну, коротше, коли у тебе є ресурс, ти там, ну, і там, наприклад, в тебе доски, в тебе тут пише вже крафт і там верстак. Коротше, багато чого. Тут броньку. Ось тут, коротше, все таке. І все таке. Це, коротше, я сам не знаю. Тут, о. Це там будівництво, обладнання, предмети. Природа, перепадок. Извините. Отут, короче, все, ну, все з цих четверіх. Це перше, друге, третє, четверте. І це усе разом, виходить. Тут можна написати, як на комп'ютері. Там, компас, дерево, все таке.
Вот так вот. И, короче, чтобы получить, треба вот так вот. Вот так вот нажимаешь на С, что ты хочешь, и нажимаешь тут снизу, вот тут, вот тут. Нажимаешь на эту штучку. Бачите, вот тут такие снизу самому, есть такая рамочка. Ну, и тут такие квадратики внутри. Один, два, три, короче, понял. Нажимаешь вот тут, что ты хочешь, и сюда, на квадратик. И все, и ты выбрал. А вот тут треба подумать, что тут добавлено. Це, короче, іскра, фейерверка, чорний стяг. Чекайте, а ну-ка. Чекаємо, а ну-ка. Клас, а це не було. Це добаво. А ну-ка, чекай. Клас. Ну, чекай. Чекай, скупай, скупай, скупай. О, оце можна отак от. Хорошо, дивіться. От так от і отак от. Я так замовчав, так сижу, замовчу. Я так замовчав. Така штука. Це що у нас? Чорний стяг. Короче, тут, о. Тут белий залізний самородок є вже. Дальше, що тут ще додавав? Це не зупиня. О, тут можно уже, ну, нет. Чекайте, мне треба там до яйца. Це не тут. Не тут. О. Короче, там до гусей иду на низ. Бадабум, бадабум, бадабик, бадабум. Чекайте, мне треба собачку, не туди, то собумба. О, це помилок. Ні. Оце. Да, це лок. О. Мне треба косточку. О, кость. Все. Чекайте, зараз прорву. Все. Та я понял, що сидить. Значить, давайте ошатку. Так, оце. Ну, почекайте. Ошатка. Чекайте, чекайте. Поробника. Гаста і фріта, стража, кишенька, кальмар. Хаску? Хаску? А, це типа призивок хас. Короче, це зомби. Мені треба знайти вот... Давайте найдем, зараз ушатку надо найти. Чекайте, мені надо... О, тут ушатки. Мило. Оце, короче, лошадки будем. Чекай, вони люблять сіно, по-моему, да? Сіно, сіно, сіно. Чекай, це десь от тут. О, да, сіно, воно сіно. Взял. Чекайте, зараз вот так вот. Так, вона есть, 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 есть. Так довго. А ну-ка.
был. Это два так у нас. Чего ты крутишься? Блин, что ты так тихо-дячий крутишься? Это пацан. О. Что мы хотим? Короче, тут не можно, короче, им я еще ставлю. Я уже я вам все показал, тут буки типа. А ну майже нічого нового. А ну-ка, яйцо вже можна? Ну, хорош. О, бум! Кажется, що вже такий інтересний. Такі, дивитися, який колір. Клас. Ну я не перший раз бачу, але я бачу. А от щось таке, наверне. Не знаю, чи воно буде рости. Це ще ніхто не знає, чи воно росте. Ну, по-моєму, деякі знають. І, коротше, я вам все показав. З вами був Санок Бро. Підписуйся на канал, постав лайк. І... Чекайте, ой, ще не прощаємося. Я ще хотів вам сказати, як сказати, як цю... Це скачати. Заходите в Google, пишете скачать Minecraft P. P це по-андрійськи, P-E. Далі. І PDLife. P-E. Як вам сказати? Я вам зараз покажу. Ще не прощаємося. Чекайте, заходимо в Google. Заходимо. Та, згрузе. О. Google, заходимо. Пишете. Скачати Minecraft P. PDA. .live.ru. І заходите. От, я назвав. Пишете так. Скачати Minecraft P. PDA Live. Live.ru. Вот, и заходите сюда, на самый первый сервер. И зараз кажу, как скачать, яке перше. Давай. Во, вот это Minecraft. Заходите на самый низ, гортаете. Во, и вот тут вот есть мод 1, мод 2 и мод 3. Ну, скачивайте самый перше, самый верхний, поняли? І чекайте зараз. Я вам все показав. Заходимо в Майнкрафт. Гей, пепперату. Зараз чекайте. Налаштування. Віто. І з вами був Санок Бро, поставте лайк, чекайте, ой, красна закат. І всім пока, з вами був Санок Бро, підписуйтесь на канал, поставте лайк, пожалуйста, я хочу создати свій канал і... Подписчиков набирать, я заради вас буду снимать. Я хочу подписчики, пожалуйста. Я, пожалуйста, хочу очень. С вами был Санок Бро. И всем пока-пока. Ой, чекайте. Чекайте. И всем пока, с вами был Санок Бро. Чекай.
Всем пока, с вами был Санок Бро. Подписывайтесь на канал и поставьте лайки. С вами был Яйцо Дракона. И всем бай-бай.